Починаючи з подій на Євромайдані, Джо Байден відіграв значну роль в українській історії. Звільнення тодішнього генпрокурора Шокіна, розширення санкцій проти Росії, а також зброя для України. Цього домігся Байден ще до свого президентства, а після інавгурації підтримка зростає. Якщо адміністрація Обами відмовлялася надати Україні летальну зброю, то з Байденом поставки летальної зброї будуть тривати. Стратегічна підтримка України проти російської агресії буде збережена. Також Байден домігся активізації перемовин про наближення України до НАТО. І це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Байден простягає руку. І тепер завдання офіційного Києва, щоб ця рука не провисла в повітрі. Та у США є і вимоги. Зокрема, боротьба з корупцією та її повне знищення. Не лише сам Байден, а власне Сполучені Штати, вони очікують, що це буде предметні дії, конкретні дії. Тим більше у нас зараз влада, яка активно експлуатує тему нових облич, тему відсутності старих корупційних зв'язків. США будуть вимагати від Верховної Ради, від президента України, від інших державних інститутів, щоб був проведений незалежний, прозорий конкурс на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Готовність до стратегічного партнерства зі США та конкретні антикорупційні дії допоможуть країні отримати додаткову фінансову допомогу. Президент Байден підтвердив пріоритетність України у зовнішній політиці Сполучених Штатів. В цьому сенсі політика залишиться незмінною, але вона стане системною, прогнозованою, без от зигзагів, які були при Трампі. Наразі дипломати працюють над можливою телефонною розмовою президента України Володимира Зеленського та президента США Джо Байдена. Але точної дати дотепер немає.